Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Вибраний сестро тепче Христовий і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо тебе, заступника нашого, маючи сміливість перед Господом, від усяких бід і хвороб визволяй нас, що з любов'ю взиваємо до тебе, радуйся великомученику і цілителю Пантелеймоне. Як і ангела земного і небесну людину знаємо тебе, славний Пантелеймоне, ти янгельською непорочністю і мучеництвом прикрашений, переселився із землі на небо, де з янголами і всіма святими стоячи перед престолом Господа слави. Молися за нас земних, що вшановуємо тебе моліннями такими. Радуйся світлості Богочестя, радуйся преславний світильнику церкви, радуйся мучеників причесних окрасо, радуйся вірних у непохитному терпінні утвердження, радуйся юності особлива похвало, радуйся воїни Христів у мужності нездоланний, радуйся, бо вирісти в світі і над світом піднісся, радуйся, янгеле у плоті, що перевершив смертних, радуйся, небожителю всеблаженний, радуйся, божественного розуму вмістилище, радуйся, бо тобою віра піднеслася, радуйся, бо тобою оману ворожу знищено, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Владика, бачачи тебе сосудом обраним, полюбив душі твоєї доброту, бо ти земною всякою славою і насолодою знехтував, а вінцем мученицьким бажав бути прикрашеним, прийнятий божественною любов'ю, натхненно співав «Алелуя». Розум було натхненний маючи, о мужній воїне Пантелеймоне, здивував ти царя Максиміана мужністю душі твоєї і словами, якими сміливе проповідував Христа, хвалячи таку сміливість твою, взиваємо тобі. Радуйся, бо погрози Максиміана ти знехтував, радуйся, бо порадам нечистивців ти не підкорився. Радуйся, насадження істинного богошанування, радуйся, викорінення демонського служіння, радуйся, бо оманом учителів ти викривав, радуйся, ідольської омани переможцю, радуйся, бо ти розігнав нечистивих зібрання, радуйся, бо перемінив ти тлінне на небесне, радуйся співрозмовнику безтілесних янголів, радуйся, бо радієш ти разом з сонмомом богостраждальних святих, радуйся, бо тобою сатана посоромився, радуйся, бо тобою Христос прославився, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Силою Вишнього, дарованою тобі і великим терпінням твоїм, знесилив ти мучителів зухвалість, мужній переможцю, вогню, звірів, колеса ти не побоявся, і мечем тебе було усічено, тому вінець перемоги прийняв ти від Христа Бога, взиваючи йому «Алелуя». Обитель твоя, маючи твою чесну голову, як безцінний скарб, богомудрість красотерпче, радістю переповнюється і любов'ю оспівою дано тобі від Бога благодать зцілення, вдячно взиває, радуйся, Нікомидії, світильнику присвітлий, радуйся, обителі, що шанує тебе, не всепущий охоронителю. Радуйся, бо завдяки тобі охололо безбожництво, радуйся, тобою, бо зросло богопізнання, радуйся, світло страстротерпців слава, радуйся, радісне православних слухання,
Радуйся, зцілень благодатне джерело, радуйся, дарувань великих містилище, радуйся, благодатне миро, що духмянить душі, радуйся, бо допомагаєш ти тим, хто закликає тебе, радуйся, бо сліпим зір ти даруєш, радуйся, бо кривим подаєш ти зцілення. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Бурею помислів багатобожжя одержимий, нечистивий цар, був пригнічений, дізнавшись від лікарів, що застрали тобі, як всяку невеликовну хворобу зціляєш ти іменем Христа. Ми ж з веселістю, прославляючи дивного в тобі Бога, співаємо йому «Алелуя!». Чули нікомедійські люди про велике співстраждання твоє знеможеним і про безоплатне лікування від усяких хвороб. Прямували всі до тебе з вірою у лікувальну благодать, тобі даровану, приймали скоре зцілення від усяких хвороб, прославляли Бога і тебе величали, всемилостивого цілителя свого, взиваючи тобі. Радуйся, помазаний миром благодаті, радуйся, храми Бога освячений, радуйся, велика благочестивих слава, радуйся, тверда для скорботних стіно, радуйся, бо мудрих ти перевищиш розумом, радуйся, бо вірних ти освітлюєш думки. Радуйся, божественних дарів приємнику і різноманітних милостей Господніх для нас джерело. Радуйся, скорий помічнику стражденним. Радуйся, засмучених пристановище. Радуйся, заблудлих наставнику. Радуйся, бо хворих ти задарма лікуєш. Радуйся, бо зцілення численні ти виточуєш. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Диво преславне сотворив тобою Господь, коли через служителя свого Єрмолая покликав тебе в дивний свій світ. Від укусу великої єхидни померло дитя мале, а по молитві твоїй до Христа ожило і стало здоровим, пізнавши так життєдавця всіх, істинного Бога, з твердою вірою возвав ти йому «Алелуя!». Побачив світ сліпий, до якого з призиванням імені Христового доторкнувся ти, славний, Єрмолаєм пресвітером просвічений, відкинув батьківське багатобожжя, прийняв материнське богочестя, яким і батька просвітив, ради цього тобі, славному угоднику Божому і лікарю чудотворному, взиваємо. Радуйся, бо до Бога ти велику любов маєш, радуйся вогню божественної любові, що вічно горить. Радуйся, діяльний послушнику священних повчань Єрмолая, радуйся, бо слідував ти порадам матері твоєї воли, радуйся, бо все роздав ти, щоб Христа знайти, радуйся, бо любов до світу любов'ю божественною ти переміг, радуйся, бо замість насолод світу цього ти за Христа люті страждання перетерпів, радуйся, бо ти став спільником страждань Христових. Радуйся, переможцю над усіма стражданнями. Радуйся, прикрашений благодатним безстрастям. Радуйся, бо даруєш ти радість усім, хто до тебе звертається. Радуйся, бо задарма зціляєш ти всіх благодаттю Христовою. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне.
проповідником істини явився просвіщений тобою тілесно і духовно сліпець, і він, подібно до євангельського сліпця, сміливо перед усіма сповідував світло істини Христа, що просвіщає всяку людину, нечистивого царя і богів язичницьких докорив, і через усічення мечем зійшов до немеркнучого світла на небеса співати Богові «Алелуя!». Зі світлим лицем ставте перед судилищем царським і сміливо взивав «Приблаженний, перед усіма цілющою силою моєю і славою є Христос, істинний Бог, владика всіх, що мертвих воскрешає і всяку хворобу відганяє. За таке сповідання облажаємо тебе, взиваючи, радуйся, бо ти є устами громогласними Божества Христового, радуйся, бо уста твої медоточивість повіщають його домобудівництво, радуйся, красномовцю найвищого богослов'я, радуйся, мудрий сіячу богочестя, радуйся, милозвучно, віри сопілко, радуйся, славний проповіднику православ'я, радуйся, бо ще до смерті ти являв дивні дійства, радуйся, бо після смерті ти звершуєш чудеса, радуйся, бо ти споглядаєш славу Христову, радуйся, бо ти слухаєш тих, хто молиться до тебе. Радуйся, подателю милості твоєї тим, хто її просить. Радуйся, ходатаю благ тим, хто шанує пам'ять твою. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Мировилося на душу твою, богомудрий цілителю, від утішителя духа, тому після смерті чесне тіло твоє, духмяністю своєю, сморідність пристрастей відганяючи, зцілення подає тим, хто з вірою до Бога взиває. Алелуя! Коли побачили шанувальники ідолів багаторічного розслабленого, який по молитві твоїй піднявся і ходив, то багато з них увірували у Христа, живці ж бісівські, поглинуті заздрістю, підмовили царя на лютість, тобі ж безжалісно за Христа струганому, опалюваному, зі зворушеністю взиваємо. Радуйся, бо насолоди земні ти знехтував, радуйся, бо над благами земними ти піднісся, радуйся, бо всяку красу світу цього ти за ніщо вважав, радуйся, бо славу швидко минучу ти з себе струсив, радуйся, бо невловимим ти був для Валіара, радуйся, бо ти переміг підступи мучителів, радуйся, бо ти не пощадив життя свого, радуйся, бо ти став ворогом гріховної плоті, радуйся, бо багатобожжя широту ти стіснив, радуйся, бо божественною силою ти ідолів подолав, радуйся, гостра стріло, що раниш ворогів, радуйся, заступнику, що заступаєшся за вірних, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Дивно являвся тобі, Господь, підбадьорюючи і підтримуючи в муках за ім'я Його, бо в образі пресвітера Єрмолая кипляче олово, в яке ти був укинутий, охолодив і в морі від'єднав великий камінь від шиї твоєї та вивів неушкодженим на землю. Ти ж знову, ставши перед царем, урочисто співав Христу Богові «Алелуя!». На небеса піднявшись,
тих, що на землі не залишив ти, перебуваючи з нами всечесною главою твоєю, великий страстотерпче Христовий, приймаючи від Господа і подаючи просвіщення і освячення всім, хто так зиває тобі, радуйся при мудрості божественної сповненій, радуйся про видіння Божого, про нас, тайнику, радуйся богомудрих розумів насолодо, радуйся боголюбивих душ радосте, радуйся присвітлий Христів бісере, радуйся освячений душею і тілом, радуйся, бо во дворах першонароджених ти на небесах оселився, радуйся, бо в пресноблаженних чертогах ти перебуваєш, радуйся, бо світло троїчне ти споглядаєш, радуйся в молитвах до Бога, теплий за нас заступнику, радуйся, бо ти подаєш душам просвіщення, радуйся, бо ти посилаєш скорботним утішення, радуйся великомученику і цілителю Пантелеймоне. Усяке єство здивувалося, Пантелеймоне, сяєнню в тобі благодаті і багатству чеснот, янголоподібній чистоті твоїй, великій мужності в лютих стражданнях, міцній любові до Христа і великому співстражданню до людей, серед яких ти твориш дива, щоб співали «Алилуя». Проповідники велемовні не можуть достойно прославити боріння твої, славний добропобіднику, як непереможною силою Божою в юних літах перемігти древнього лютого ворога і посоромив ідольську оману. Ми ж здивуванням переповнені, взиваємо тобі, радуйся, радісні видовище янголів, радуйся, благовійне здивування людей, радуйся, бо ти кров за Христа пролив і в смерті молоко виточив, радуйся, бо тіло за нього ти мученицькій смерті віддав, радуйся, сповідництво правило, радуйся, мужній воїни царя царів, радуйся, бо темрями володаря ти переміг, радуйся, бо перемогою своєю ти небесних і земних звеселив. Радуйся, вишнього світу співжителю блаженний. Радуйся, земного світу мудрий подорожній. Радуйся, дерево прикрашене плодами благодатних дарувань. Радуйся, носій добропобідного віття. Радуйся великомученику і цілителю Пантелеймоне, співстраждання сповнений, як істинно подібний до Господа, подателя милості, чесний страдальчив Пантелеймоном, тобто всемилостивим, ним найменований був ти, бо на всіх, хто до тебе звертався, ти милість проливав, її ж і нам щиро виточуєш, що через тебе Богові взиваємо. Алилуя! Стіну тверду, яка ніякими муками не руйнується, побачив у тобі мучитель і надумав скрушити міцність твою зубами звірів і лезом колеса, але в цьому отримав поразку. Сила бо Христова лють звірів приборкала, а страшне колесо, на якому крутилося тіло твоє, зруйнувалося. Тобі ж непереможному страстнотерпцю взиваємо. Радуйся, чесне Христове обрання, радуйся, непорочна Богові духмяносте, радуйся, твердий адаманте церкви, радуйся, непохитний стовпе, що сягає небес, радуйся, бо ти звірів видимих приборкуєш, радуйся, бо ти драконів невидимих скрушуєш, радуйся, обагрений твоєю за Христа кров'ю,
розведеною молоком. Радуйся, бо ти отримав нев'янучий вінець. Радуйся, бо ти приніс радість янголам і людям. Радуйся, прославлений Богом на небесах і на землі. Радуйся, небожителю, що торжествуєш з мучениками. Радуйся, бо ти насолоджуєшся пресолодким спогляданням Христа. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Пісню відкидну приносимо твоєму священному заколенню за Христа, в якому замість крові з тебе витекло молоко, великомученику, а оливкове дерево, під яким тебе було усічено, сповнилося цільбоносних плодів. Тому Христу, який дивно прославляє тих, хто славить Його, тепло взиваємо, алелуя! Світлоосяєним променем був ти богомудрий тим, що сидить у темряві багатобожже, і вів ти по путі до сонця правди Христа Бога, йому ж молися, щоб і ми завжди перебували у світлі заповіді Його, і радісно тобі такі моління приносили. Радуйся, присвітла зірко, що на мислені тверді сяє. Радуйся, променю, що хрестоіменитим людям світиш. Радуйся, таємниче, осяяний сонцем Христом. Радуйся, бо розумом своїм ти землю обтікаєш. Радуйся, оселе прекрасна, всесвятого духа. Радуйся, сосуди причесний, що проливаєш цілення. Радуйся, чистоти скарби, радуйся, милості те займінитий. Радуйся, царство небесного спадкоємцю. Радуйся, вічної слави співпричаснику. Радуйся, заступнику всіх, хто бідує в морі житейському. Радуйся, безсрібнику, що допомагаєш усім, хто з вірою до тебе звертається. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Благодаті багатство прийняв ти, триблаженний, через велику любов твою до Христа Бога, який і явив тебе багатоцілющим джерелом, що даром лікує душевні і тілесні хвороби всіх, хто до тебе звертається і з вірою до Бога взиває. Алілуя! Оспівуючи богостраждальні подвиги твої за Христа, славний страстотерпче, хвалимо довготерпіння твоє, убажаємо мученицьку смерть, шануємо священну пам'ять твою, заступнику наш і цілителю, і з подякою так до тебе взиваємо. Радуйся, богочестя, сурма богозвучна, радуйся, мече, що просікає нечестя, радуйся, струганий на дереві за того, хто руки простягнув свої на дереві хреснім, радуйся, бо ти, будучи паленим, за нього омани піч погасив, радуйся, бо ранами твоїми ти ворогів уранив, радуйся, бо кров'ю твоєю ти потоки ідольської крові висушив. Радуйся, вкипляче олово, вкинутий за Христа. Радуйся, занурений за ім'я Його у води морські. Радуйся, бо провидінням Божим ти неушкодженим у всьому перебував. Радуйся, бо через вогонь і воду ти увійшов у спокій небесний. Радуйся, бо ти виточуєш безкінечні потоки милості вірним. Радуйся, благоспівстраждальний лікарю, що зцілення благодатні подаєш. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. О багатостраждальний і придивний страснотерпцю Христовий і цілителю наш Пантелеймоне,
Милостиво прийми це мале наше приношення від усяких недуг, цілий нас, і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих, і вічної муки позбавитися нам, Господа облагай, щоб у царстві Його співати «Алилуя». О багатостраждальний і придивний страснотерпцю Христовий і цілителю наш Пантелеймоне, милостиво прийми це мале наше приношення від усяких недуг, цілий нас, і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих, і вічної муки позбавитися нам, Господа облагай, щоб у царстві Його співати «Алилуя». О багатостраждальний і придивний страснотерпцю Христовий і цілителю наш Пантелеймоне, милостиво прийми це мале наше приношення від усяких недуг, цілий нас, і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих, і вічної муки позбавитися нам, Господа облагай, щоб у царстві Його співати «Алилуя». Як і ангела земного, і небесну людину знаємо Тебе, славний Пантелеймоне, Ти й ангельською непорочністю і мучеництвом прикрашений, переселився із землі на небо, де з янголами і всіма святими, стоячи перед престолом Господа слави, молися за нас земних, що вшановуємо Тебе моліннями такими. Радуйся світлості Богочестя, радуйся преславний світильнику церкви, радуйся мучеників причесних окрасо, радуйся вірних у непохитному терпінні утвердження, радуйся юності особлива похвало, радуйся воїни Христів у мужності нездоланний, радуйся, бо виріс ти в світі і над світом піднісся. Радуйся, янголе, у плоті, що перевершив смертних. Радуйся, небожителю всеблаженний. Радуйся, божественного розуму вмістилище. Радуйся, бо тобою віра піднеслася. Радуйся, бо тобою оману ворожу знищено. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Вибраний страстотерпче Христовий і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо Тебе, заступника нашого, маючи сміливість перед Господом, від усяких бід і хвороб визволяй нас, що з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і трипостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні дива твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять, і перед чесною іконою твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наше не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушенним і духом смиренним, Тебе, заступника милостивого, перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо.
будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником, випроси всім все, що для їхнього порятунку корисне, щоб твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці Святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.